Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Це телеканал Еко ТВ. Мене звати Сергій Дойко. Другий блок. Так само продовжуємо обговорювати політичну ситуацію, економічну ситуацію, взагалі, чим ми живемо, куди нас наша влада веде, як Україна розвивається, як взагалі ситуація виглядає у побуті, у владних, так би мовити, кабінетах. Я запрошую з задоволенням до розмови Андрія Миселюка. Він є директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пан Андрій, 100 років вас не бачив. Доброго дня. Дуже приємно. Прошу, будь ласка, да. Дякую. Ваше місце, і продовжимо з вами вже безпосередньо розмову. Значить, що думаєте про антикорупційну взагалі політику, діяльність нашої влади? Я от просто, знаєте, дивлюсь інформацію, і пані Маркарова, і пан Данилишин, і купа народних депутатів, і купа суддів. НАЗК почало перевірку декларації 78 посадовців. Свого часу пам'ятаєте, як ми побачили ці декларації? Ух ти, йолки, ми ж так прямо ух ти, блін. Був шок. 1,5 мільйона під простирадлом, ух ти, і 3 мільйони євро, ух ти. Ну і побачили, побачили. Ну і? Ну, бачите, реальність існує в одній площині, а антикорупційна реформа та діяльність цих органів в іншій. Для того, щоб казати від самого початку, задля того, щоб вони працювали більш ефективно, треба було чесно визнати, що у нас наші механізми державні, політичні, економічні, фактично не працюють без корупції, і треба було поставити реалістичні цілі щодо зменшення масштабів цієї корупції. Це так було б правдивіше і чесніше і для громадян, і для суспільства в цілому. Ну, звичайно, від нашої влади такого не можна було очікувати, у неї були інші завдання, треба було створити більше, ніж на всій планеті антикорупційних органів. Да, так, попереду всі планети вже. І продовжуємо. Вищий антикорупційний суд, от коли він створився, у вас, як у експерта, як у аналітика, яке відчуття було з приводу того, що це ніби крапка поставлена в цьому антикорупційному, да, ланцюгу? Ну і очевидно, знаєте, що всі ж очікували, ну давайте ж, да? Якось, да? Якось щось, когось, кудись. Там, знаєте, я там один рік свого часу навчався математичного аналізу, там є таке поняття російської «дурна безконечність». «Дурна нескінченність», мабуть, так, українською буде. Так ось, коли казали, що потрібно, коли всі ці діячі, які займалися боротьбою з корупцією, казали, от нам потрібна ще одна ланочка, і все буде гаразд. Спочатку треба було запустити НАЗК, потім створити антикорупційний суд, потім там ДБР запустити, ну, тощо. Спочатку було і, звичайно, НАЗК, кожного потім разу було НАБУ, потім було САП, потім так було ДБР, а потім був антикорупційний суд. Здавалося, правда? Але надії при цьому танули, як посмішка чеширського кота. Тобто кожного разу казали, ось нам не вистачає тільки маленької частини, і ми зараз цю вертикаль збудуємо, ця піраміда буде працювати ефективно. Але ми бачили, що проблема полягає не в тому, щоб небачену кількість органів цих створити, а зовсім в іншій площині. Ситуація щодо вакцинації, ситуація щодо коронавіруса, ситуація щодо пандемії, взагалі діяльності Міністерства охорони здоров'я. Я вже дивлюсь там знову. Так я на другий день почув, чи на третій, коли пан Степанов тільки став, да, після керівника області міністром, почали, о, треба, очевидно, треба щось його вже звільняти, тому що не туди людина йде. Потім колегіальна фактично була така точка зору, що якраз то він в правильному напрямку і галузь веде. А зараз, як послухати, знову починається якась така гра чи не гра, що треба його звільняти. Скажіть, будь ласка, ну, пандемію ж не пан Степанов запустив, і не пан Степанов локдауни, да, ухвалює один. Ну, він як член уряду, то так, він там голосує. Але уряд – це ж колегіальний орган, да, ще на чолі прем'єр-міністра. Це я не те, що там захищаю пана Степанова, просто я завжди, знаєте, в своїй діяльності і в житті так само, дуже люблю персоніфікувати відповідальність. Не отак от, знаєте, за галям, по загалам, а якщо він винен в чомусь конкретно, то ви конкретно до нього і давайте свої вимоги.
Прошу, будь ласка, відреагуйте. Мені свого часу пощасливилось працювати з однією людиною, яка довгий час працювала в апараті Міністерства охорони здоров'я. І вона дуже часто наводила цитату Юлії Тимошенко, яка була сказана при спілкуванні з ними, з медиками. Вона сказала, що ці схеми, масштаб корупційні, які є в нафтовій галузі, там бензинівій, вони меркнуть, якщо порівнювати з тим, якого масштабу корупції тут у вас, в медичних закупівлях. Так ось, коли починають казати, той гарний, у того гарна програма, у того ефективність, насправді ми бачимо, що там є декілька таких дуже впливових груп, які займаються лобіюванням своїх постачальників ліків, по свої схеми. І ну, час від часу це вскривається, коли там, наприклад, свого часу там регіонали навколо Бахтеєва і там інших керівників оприлюднювала деякі дані. Ну так, да, у нас свого часу очолювало комітет. Да, а зараз у нас, бачите, всі білі пухнасті, особливо зараз є коронавірус, і всі чесними очима дивляться і кажуть, ми ж нічого для себе не хочемо, ми хочемо як кращу вакцину, щоб зберегти здоров'я людей. Ну, хто ж буде виступати проти того, щоб зберегти здоров'я людей? Звичайно, ніхто там не буде казати, а дійсно ми закупаємо, будь ласка, нам обґрунтування, чи такі схеми, такі ціни, такі постачальники тощо. Тобто зараз закупили вакцинацію, і головний удар, знову такий історичний, робиться на те, щоб якомога швидше, якомога більше людей вакцинувалося. Скажіть, а от я читаю і чую з різних передач, там, з різних інформацій, що якось взагалі довіра людей не до вакцини якоїсь конкретної, яку закупили чи яку там закуплять, а просто до самого інституту вакцинування не те, що низька, взагалі мізерна. Це з чим пов'язано? Дійсно, це дуже головна проблема, вона полягає не в тому, що, наприклад, AstraZeneca, вона гірша, так, ніж Pfizer. Якусь... Да. Дійсно, є недовіра до того, що, а чи справжня ця вакцина, а це були отримані умови при її закупівлі, зберігання, чи так, це не фальсифікат якийсь. Знаєте, у нас люди ж просто навчені, що там, де, наприклад, є можливість, що були якісь фальсифікати, якісь схеми злочинні, там, якісь підробки, то воно дуже швидко починається робитися. Юристи кажуть часто, краще сумніватися, вірніше, вони по життю сумніваються. Ну, їхні завдання таке, звичайно. Скажіть, а як же так виходить тоді? Якось дивно, правда? Що в нас люди наші вже навчені, як ви сказали, абсолютно справедливо, і сумніваються фактично в усьому. І в вакцинах, і в якості, і в кількості, і взагалі в спроможності, да в чому завгодно. Сумніваються, а коли йдуть на вибори і голосують, то вірять. Ну, це отам якраз Локшину так на вуха навішують, а потім... Бачите, от, це отам якраз, як вам сказати, там якраз період Локшини йде такий, який ще й вішається якось, ще застріє якось. Сергій, дивіться, вибори 19-го року, вони були апофеозом цього. Насправді це було продовження ще виборів 14-го року, коли вийшов кандидат Порошенко, і дуже вдалий у нього був слоган, який політтехнолог Гринєв запропонував, життя по-новому. Тобто кожен може вкласти в цей слоган, це розуміння, все, що він хоче. Пан Зеленський повторив, насправді, той же самий трюк, тобто він в самих загальних рисах сказав, я проти всього поганого, за все добре. Ну, і так, кожен знову ж розуміє, що погане своє, і ми бачимо, що добре своє. І ми бачили цей результат. Так, в кожного погане своє і добре своє. 73%. Так, він дав людям просто волю обирати своє добре і голосувати за свої сподівання. Але ж ми бачили, це один момент, а другий, звичайно, крім цього політтехнологічного вдалого трюку, є ще просто природня втома вже людей, які більше двох десятків років цією елітою живуть, слухають ці казки, ці обіцянки, дивляться на те, як люди, ну, м'яко кажучи, себе не ображають, збагачуються. Це так. Да, таємні схеми різні. Ну, бачите, як же воно ж кажуть, да, що 30 років незалежності – це якби, якщо взяти там період взагалі історії, як такої, це навіть не... Це не крапля навіть в морі, це ще менше. Російський письменник... Воно-то ніби да, так, а з іншого боку, жити-то хочеться сьогодні, правда? Бачите, я пам'ятаю, ми ще в школі вчили Паустовського, він казав російську мову, 20 літ – совершенно нічтожний строк в житті народу. 30 років – це те ж саме, дійсно, дуже такий жалюгідний період, це не нічого. Але це наш вік, коли ми живемо, це наше життя, іншого не буде. І, звичайно, люди цінять ці роки, які ми проходять. Для когось, 30 років – це 30 років, да, а не там краплина якась там.
Коли деякі політики, а ви, очевидно, так само чули, як і я, часто таку тезу, що, мовляв, хтось в історію може увійти, а хтось в історію може вляпатися. Я розумію, так безвідносно до... Хоча, що значить безвідносно? Ми ж про владу говоримо, да? Що значить увійти, а що значить вляпатися? Ну, зрозуміло, якщо увійти, це згорда... Ні, я лексичне значення я розумію, що да. Таке... Ні, що маю... значить на практиці? Так я ж це тлумачу. Так, прошу, так. Прошу. Тобто війти – це значить з гордо піднятою головою, коли у тебе є успіхи, які ти можеш продемонструвати і сучасникам, і нащадкам, коли твоє ім'я залишиться такою світлою плямою в історії країни. Ну і, звичайно, були українські діячі, яких згадують з таким почуттям. Ну, зокрема, багато на цьому тижні, на минулому, казали про Анатолія Зленка, першого міністра зовнішніх справ. Царство Небесне, про що ви говорите? Так. Це був міністр, дійсно, дуже такий вдалий державний діяч і дипломат. От, тобто, це, такі люди в історії України були і є, і, ну, можна казати, є на кого рівнятися і з кого брати приклад. Але чому дійсно... Та, це старашку... Розумієте, я от мав честь свого часу і знати, і особисто, і спілкуватися, і телефонувати, і він мені, я йому, просто зараз згадую, аж мурашки, да? Геннадія Йосиповича Удовенка. Так. Теж монстри просто, мастодонти, я б сказав би, дипломатії. Був головою сесії Генеральної асамблеї ООН, 52-ї, по-моєму, якщо пам'ять не зраджує, а пам'ять мене рідко зраджує. От, оце була школа. А там... тепер подивишся так подекуди, при всій повазі, да. Молодим у нас дорога везде, це якби ясно. Але школа, база, ну, навіть... досвід, практика, відчуття, нюх. Навіть після дипломатичної школи мені довелося теж щастя випало з паном Удовенком спілкуватися, коли він вже в Верховній Раді був. Це так, це так. Дійсно, він так дуже обстоятельно, ґрунтовно підходив до проблем, з різних комплексно все роздивлявся. Тобто дуже цікаво було з ним спілкуватися. Ну, зараз, бачите, є... Просто, знаєте, коли з такими людьми спілкуюся, знову ж таки, царство йому небесне, коли він мені колись розповідає, да, от колись, каже, спілкуюся я з президентом Фінляндії Марті Ахтісаарі, а він мені говорить, Ген, ти розумієш? І я так собі просто уявляю, це який рівень людей, коли от міністр, да, з президентом, отак, чи там Біл, там, та ти розумієш, да, Біл, да, от Біл. Розумієте, це мощ. Зараз от якось так воно все Ні, ну, Сергій, я думаю, все ж таки, я думаю, не варто все ж таки, узагальнювати. Я ж від вас хочу знову ж таки, якщо у нас вже пішла ця цитата з російських письменників та поетів, можна згадати, от були люди в наше время, не то, що нинішнє племя, богатирі не ви. А чому ж були люди в наше время? Взагалі. Пане Андрій, це ж не 100 років тому було, не 200. Ми ж не Тетчер зараз з вами цитуємо, ні Черчилля, розумієте? Ми фактично згадуємо про людей, які ось, от, скільки ж там наше время, да? Ну, дивіться, навіть ті, хто, ну, недавно був, вони теж все ж таки більш-менш масштабні діячі. Ну, наприклад, з різним почуттям, різне ставлення є до того ж пана Ющенка, але все ж таки в нього теж, він, мабуть, був один із останніх таких, хто пропонував деякі комплексні речі, там, 10 кроків на зустріч людям програма, там, намагався якось так діяти. Але ж ми бачимо, що... Дійсно, покоління таких людей з цієї школи відходить, і зараз, на жаль, дуже так фрагментарно. Знаєте, як зараз кліпове мислення, воно у молоді є, воно, звичайно, і в сприйнятті таких людей, які... Да, зараз такі мислення подекуди в молоді є, що подекуди дивишся і думаєш, да. Парламентські вибори дочасні будуть в цьому році, як думаєте? В цьому році, я думаю, ні. Дивіться, якщо, якщо у відсотках оцінювати, вибачте, 80 чи 20, 80 на 20, я 80 зараз, на 20. Да, що їх не буде. Угу. Є, звичайно, резони на те, щоб вони були, але вони не переважають поки що. Дивіться, якщо вони б були б, слово не люблю, якщо, бо це так, знаєте, пальцем, як кажуть, в небо, але тим не менше. Ми ж тут різні ситуації обговорюємо, а якщо вони були б, давайте як склад парламенту би виглядав? Би? Давайте згадаємо попередні вибори, перше. Щоб вони були, треба, щоб була гостра криза така, яка була б, з якої б єдиним виходом було б, наприклад, для президента я розпустити скажу, цю Раду. Я вам скажу, коли Зеленський говорив, я розпускаю Верховну Раду, там така гостра криза теж відносна була. Да? Ну дивіться, давайте це зовсім інше, це мінялись епохи. Тобто одна прийшов... Я щось не від жодного прийшов... президента не пам'ятаю, ні від Ющенка, ні від Кучми, що він приходив на трибуну після інаугурації, говорив, я розпускаю Верховну
раду. А до речі, мені люди з найближчого оточення Ющенка в 6-му році вже й казали, наша єдина велика помилка те, що ми відразу не розпустили Верховну Раду. Вони вже визнавали тоді. Але ж дійсно Ющенка тоді не наважився. Ну він навіть тоді пам'ятаємо, що із реформою це не скасував, яка стала плодом компромісу, в результаті якої він став президентом. Тобто, ну не той підхід. На вашу думку, президент, якщо інаугурація проходить, має розпускати Верховну Раду? Ні в якому разі, ні. Звичайно, так не робив там Кучма, наприклад, коли на другий термін обрався, да. Ющенка не розпустив, і навіть Янукович, він просто переформатував стужками, перетушкував Раду. Тому, дійсно, розпуск Верховної Ради – це не є так єдиний інструмент, і це не крайній. Ви сказали, вірніше, і ви сказали, і теза така має місце, що люди ж, ви ж бачите, як, от як ви сказали, да, зневіюються. Менше і менше людей ходить на виборчі дільниці. Де є гарантія, що в будь-якій ситуації, коли б цей розпуск би не відбувся, і коли би знову ЦВК не оголосило дату виборів, де є гарантія, що, що хоч би стільки б людей прийшло на дільниці, а якщо менше прийде, то це, вибачте, все одно депутати будуть. Скільки б не прийшло, але це буде взагалі не вибір, це викривлений буде вибір, це буде неадекватний вибір, скажімо, дивіться, так, країни. За Януковича свого часу теж проголосували менш ніж 50%, тому що там була дуже велика частина, хто голосував проти обох, хто не пішов на вибори, але ж, незважаючи на цю проблему легітимності в очах суспільства, він ще таки був законно обраним президентом. Ну, бо його звичайно, голосили, так. Так, є суспільне визнання легітимності, і звичайно... ЦВК, да, лише, хто є президентом. Правильно, якщо б дійсно більшість йшла на вибори, голосувала, там, тоді і сприйняття було б інших. Там, і якщо брати до уваги те, що соціально-економічна ситуація просто забиває мозок так, що люди навіть під час кампанії, під час дня виборів думають про що завгодно, тільки не про вибори. Ну от як же їх ти їх змусиш? Оце, от, знаєте, я навіть не знаю вже, як трактувати ці пафосні, я б сказав, би речі, мовляв, від твого голосу там все залежить. Та що залежить? Дивіться, людині... Ні, від одного голосу, та що воно залежить? Кожен... Це в парламенті 225 або 226 має значення, правда? Кожен відповідає за себе. Кожен відповідає тільки за те, що я маю на увазі виборець. Ну, так. Він не може там за когось піти голосувати, це неможливо. Він не може комусь заборонити. Він для себе приймає рішення і робить. Тому, звичайно, задля того, щоб показати, що голос кожної одиниці важливий, людям про це і нагадують, що від тебе залежить теж кінцевий результат. Як вважаєте, от як ви відчуваєте, як ви вважаєте, от який імідж України в світі, нинішньої України? Ну, дивіться, дійсно, там раніше був такий імідж, що це дуже кримінальна держава, там розбійники, корупція тощо. Потім, звичайно, коли почалася агресія Росії, то вже був імідж жертви. А зараз, я думаю, що, ну, коли Зеленський, то дійсно була цікавість. Як же так, вчорашній клоун, комік, шоумен стає президентом, і як же ж так? Дійсно така цікавість була. Ну зараз я думаю, що Україну сприймають як все ж таки таку проблемну зону, тому що не варто перебільшувати і страждати таким україноцентризмом, думати, що кожен зранку встає, думає, а що сьогодні в Україні, що я зранку, що я зробив для України. Ні, всі просто дивляться, ну, хто, кому це цікаво, на те, що там дійсно котрий рік вже триває війна, незрозуміло, влада одна змінюється, інша приходить, але ніяких, скажімо так, проривів немає. Ну, тому вона відходить знову в таку сіру зону. Я сьогодні допис бачив на сторінці у Фейсбук мого хорошого знайомого, товариша Геннадія Друзенка, який пише про ситуацію у М'янмі, колишня Бірма. Тривалий час була ніби демократія, а потім знову перевороти, військові взяли там владу. 15 років попередній президент була під домашнім арештом. 15 років! А зараз знову під арешт її. І що виходить? От там невеличкий період демократії, а зараз знову диктатура, ну по суті. Так оце я почитав, а він так іще виклав там з іменами, з фактажем, з цифрами і з датами. Цікаво, звичайно. Ну в мене просто мозок налаштований на те, щоб я брав для себе таку інформацію. Але зараз в наших глядачів, при всій величезній, просто мега повазі до наших глядачів, запитати, де на мапі М'янма, то не кожен іще й скаже, правда? Очевидно, так і про Україну. Ну, Україна то не М'янма, але тим не менше. Чому? Чому стереотип такий, що Байден прокидається
і зразу, ну ти ж Україна, да? Ну дивися, Байден... Що, в Байдена немає своїх? Якраз таки Байден не дуже вдалий приклад, тому що він один, ну, із небагатьох, це якраз то, один із небагатьох американців, який дійсно знає дуже багато про наших діячів, керманичів, на що вони здібні. Пан Андрій, те, що він знає, це ж не обов'язково. Як з ними треба розмовляти? Покидається. Ні, ні, дивіться, пан Сергій, як з ними треба розмовляти? Так. Бачите, то славнозвісну розмову з Порошенком. Я їду. Начебто Байдена, так, начебто з Порошенком. Ну, пан Андрій, хай буде, начебто, так. Да. Ми маємо бути коректними. Да. Юридично, ну, добре, згадаємо виступ Байдена в Верховній Раді. Це було офіційно, публічно, коли він визнав, що України дві головних біди. Одна та, про яку Україна сама постійно каже, що це агресія на сході Росії, але друга не менше, це корупція, яка це роз'їдає корупція. Внутрішню. І тому, звичайно, він розуміє ці механізми цієї корупції і знає, як з цим боротися. Ви знаєте, я про що подумав зараз. От я вас слухаю, і не вперше я чую тут про корупцію, ну, звичайно, так ми не перший рік чуємо про те, що в нас корупція. Виходить так, знаєте, як свого часу, да? Якщо мафію не можна перемогти, її можна очолити. Ну, немає, да? Жодної країни, де корупції немає. Це так, але ж обсяги то різні. Я так розумію. Так, правда? Ми з вами, коли починали розмовляти, я про це і сказав, що треба мінімізувати масштаби. Дійсно, треба знаходити подолати, очевидно, тонкі інструментарії. На не можна, да, да? Коли кажу зараз, ми з шашками на голову поскачемо, всіх порубаємо корупціонерів, ну це просто так, білий шум. Пан Андрій, ви правильно зараз говорите. Проблема ж в тому, хто поскачує. Це ж який має бути скакун, яка шашка, щоб порубати усіх корупціонерів. Ми ж не про побутову корупцію говоримо, ми про топ-корупцію. Ну, бачите, так це ж яка людина має поскакати, то правда? Дивіться, є приклади, де все ж таки це питання було хоча б в деякій мірі вирішено. Да, Румунія. Та ж Грузія. Ні, Грузія. А Румунія. Я давайте маю на увазі, ну то дуже такий невдалий досвід. Воно був, то вдалий, невдалий. Але був, да. Так. Грузія, да, тобто у них зараз, за свідченнями, які я маю, теж повертається ця корупція в великих розмірах, але за Саакашвілі там все ж таки було вирішено. Вони діяли зовсім не в правовий спосіб, тобто вони брали людей, сажали їх до тюрем, і вони там їх тримали деякий час, вимагали з них відкупного, отримували ці гроші, і за рахунок цього вони наповнили казну, запустили реформи, і тільки після цього прийшла західна допомога. Воно, знаєте, як а у нас такого, бачите, ніхто не дивіться, це не робить. Кажуть же ж в народі, да, що людина, як правило, на чужих помилках вчиться, да, на своїх якось, вірніше, на своїх, да, на чужих не вчиться. Ну, це взагалі не українська історія. Ми да, не я можемо то розумію, але от ви сказали, там в Грузії, там репресивними там методами, там і саджали, і так, і сяк. Ну, давайте ми ще будемо 50 років говорити про те, що треба в Україні долати корупцію. От а мені, нас, наприклад, от мені такі... як громадянину, просто не те, що некомфортно, мені навіть обідно, як казав один з героїв одного з популярних фільмів, да, що мільярдами, як мені казали, компетентні люди десь кудись щось, ну це що таке, да? А дивіться, потім ми ще 30 років і тримаємося, да? Так от... ми багата країна, представляєте? Уявляєте, якби у нас ще і... не виводили гроші, да? І корупції не було. Ви абсолютно влучно сказали. Дивіться, є стартова точка, так? Можна піти одним шляхом, це грузинський. Там дійсно неправовий, там права людини зведені до мінімуму. Дуже велика влада головної особи, тобто Степана Саакашвілі за ці часи. У нього повністю політичний вплив, у нього медіа під його контролем, все. Це не наша історія, не українська. У нас, як ви правильно зауважили, ще 50 років, скоріш за все, будуть просто бла-бла-бла. Як же нам треба подолати цю корупцію? Будуть проводити з'їзд, де, там, правильно, мальці, значить, ми з вами доходимо висновку, що, значить, більшість людей, які в тому числі і зав'язані під ці всі моменти, просто в цьому зацікавлені. Да, не треба демонізувати корупцію. Є корупція дрібна, побутова. Та да? Я ж тобто, не про неї, вона... я про мільярди. А, про мільярди? Про топ-корупцію, так. Ну, звичайно, це Міністерство охорони здоров'я, це Національний банк. Ну, пам'ятаєте цю фразу, що нафтова, треба, газова сфера. Для того, щоб налякати всіх інших, треба посадити декілька своїх друзів. Угу. Зараз бачимо, що Офіс Президента розпочав війну з паном Коломойським, але все ж таки вони вже зараз не друзі. Тобто, якщо це був 19-й рік, можна було казати, що вони йдуть разом, що це, якби такі дії були мали місце влітку 2019 року, всі б, мабуть, аплодували, сказали, дійсно, це президент-реформатор, який вчасно, готовий сажати. А зараз, бачите, зовсім інша історія і зовсім інший соус. Ви за подвійне громадянство чи проти? Я проти.
Чому? Тому що, ну, по-перше, навіть не тільки тому, що в Конституції записано, я законопослухняний громадянин, так, ну, це важливо. Ні, це важливо. Основний закон, це, я не треба, да. Там багато чого записано. По-друге, бачите, дуже багато є таких важелів, як впливу на Україну, щоб дестабілізувати ситуацію, і роздача паспортів інших країн, зокрема, там, Угорщина роздає там свої паспорти, інші країни, воно все служить таким фактором можливої дестабілізації і негативного впливу на Україну. Пане Андрій, давайте трошки детальніше, як кажуть, давайте. Глибше копнемо. Роздавати можна все, що завгодно. Да? Інша справа, коли людина бере чи не бере. Пропонувати можна люди, все, що завгодно. Люди ж то беруть, правда? Вони беруть ці паспорти. Дивіться, ці паспорти для них мають значення тільки того, як це перепустка Ausweis, щоб проїхати до Європи, пропрацювати там безпроблемно. Вони за це, вони це беруть. Те, що це у вигляді паспорту, ну це їх дивіться, дуже обходить. Дивіться, коли деякі серйозні посади очолюють не українці, знову ж таки, при всій повазі до цих людей, до їхнього рівня. Ви маєте на увазі не етнічні українці? Чи які? Не громадяни України. Деякі посади в нас. Так, да? Це... І при всій повазі до... Да, при чому тут етнічні? Я купу не знаю... Ж... Ні, ви правильно зауважили. Да. Я купу знаю неетнічних українців, які є громадянами України, але які для України зробили не громадяни України. В 30 разів більше, ніж етнічні. Я зрозумів. Так, є проблема в тому, що не громадяни України, ну така... Очолюють посади, да. І ну... от виходить так, що фах достатній, людина симпатична і говорить красиво, а от наскільки вона Україною живе? Ну, дивіться, можна, можливо, насправді, якщо людина має достатній фах, достатній досвід, вона орієнтується в українській специфіці і може втілювати досвід, який був в інших країнах, тобто у себе на батьківщині, можливо, в інших, в наших умовах успішно, так я не бачу ніяких проблем, щоб вона тут не працювала. Але в іншому є складність, тобто ми це побачили за часів Порошенка, коли запрошували цих іноземних спеців, які там приходили, там гарні слова говорили, але насправді непогані вони... гроші отримували. Непогані гроші, так. Зарплатня була там доволі такі достойно, так, абсолютно. Але рівні. Вони не могли зорієнтуватися в українських, не могли чи не хотіли навіть зорієнтуватися в українських умовах, там підлаштовувались під ці правила тіньові, які тут були, і фактично пан Андрій, вони коли свої місії йдете, не виконали. Коли ви йдете на ефір, у вас є певна, ну, бачення, да, певна ситуація. Коли я веду ефір, я ж знаю, що я тут буду робити, як я розпочну передачу, з яких слів, з якого слова, як її закінчу, скільки хронометраж, які де камери, які наші глядачі не бачать, ми ж то їх бачимо, да? Оператори зараз стоять, наступний гість, он дивлюсь, ходить. Я навіть на нього не дивлюся, я краєм ока бачу, що він вже є, редактор, який зараз з ним поруч стоїть. Тобто це все за лаштунками, це для глядачів не треба. Це я так уже привідкрив ці лаштунки. Да? Ну ми ж розуміємо, з чим ми будемо мати справу, правда? Ви знаєте, де ви сядете, ви знаєте, як ви зайдете, правда? Ну, коли людина йде на посаду, а потім не вийшла у мене, це як? Ну, таке ти йдеш на посаду, ти ж розумієш специфіку. Укрзалізниці, наприклад. Ну, треба ж зрозуміти, що ТЖВ у Франції, да? Train de grande vitesse, тобто такий швидкісний потяг, да? Трошки інше, ніж наша залізниця. Ну, так, звичайно, ну, я правильно розумію, коли треба, коли починають казати, що можна фактично взяти досвід цієї країни, ага, і перекласти сюди, да, ну, це, да. Звичайно, ні. Так, таке неможливо зробити. Треба розуміти специфіку цієї країни, специфіку моменту, головних політичних і економічних акторів, вміти знаходити з ними там канал комунікації вибудовувати тощо. Тобто це дуже така, такий набор комплексних дій, які треба виконувати. Якщо людина або не хоче, або не може, або вона приходить хоче, вже така може. Забронзовіла, ну дивіться, вона там все у себе зробила, і вона така ставиться до цього, ну її сюди позвали як такого ясновельможного пана, який це там буде сидіти, да, і казати, цього роби, це не роби, туди біжи. Звичайно, мене навіть вже вимальовується, да, особисть, я не до того. У нас, якщо взяти політику, економіку, соціально-економічне життя, у нас можуть бути прості рішення? Ні, вони можуть бути, але до чого вони призведуть? Знову ж таки питання. Простих рішень у нас пропонується дуже багато. От я знову ж таки цитуючи російських письменників, взять все і поділіть. Так. Час від часу такі пропонуються рішення, але їхня ефективність і їхня результативність – це зовсім інша справа. Вона не може бути гарна. Взять все, поділіть, треба ж знати, в кого брати і чому, на якій підставі це все ділити. Ні, ну я маю на увазі підход такий, дуже просто, дуже так, раз-два і все, і результат. Ну, звичайно, ми маємо розуміти, що це гарного результату тут не буде. Ви за легалізацію зброї? Проти.
Чому? Тому що дуже багато стволів є на руках у населення, і якщо вони знову будуть легалізовані, то і буде і перетік з тіньовим ринком, і, можливо, в таких побутових сварках будуть застосовуватись не тільки слова, там, але вже і така зброя. Скільки ще тривати буде війна з Росією? Ну, на жаль, від кого це залежить або від чого? Від Росії, перш за все, залежить. Знаєте, так дуже прикольно і смішно, коли без Росії намагаються написати якісь рецепти. І ось зараз, сьогодні, новий рецепт з'явився. Тобто Франція, Німеччина запропонувала, пан Єрмак сказав, Україна доповнила. І тепер від Росії будемо пропонувати Росії. Насправді Росія – це головний бенефіціар, яка ситуацію на Донбасі тримає під своїм контролем, на жаль, повним. І тому казати, що без неї щось там можна знайти якісь виходи, ні, це нереально. А якось вплинути можна? Хто може вплинути? Звичайно, Росія розуміє тільки мову сили, і зараз ось прийшов новий президент у Сполучених Штатах, який це теж чудово знає, і він так і намагається зробити. Наприклад, Росія проводила багатомісячну кібератаку. Угу. Є свідчення, ну, неофіційні, там «Нью-Йорк Таймс» та інші видання писали, що найближчими тижнями Сполучені Штати нададуть відповідь таку ж саму. Ну і в інших питаннях також. Пане Андрію, я тисну вам руку. Щиро дякую за участь в нашій передачі. Не забувайте, приходьте. Задоволення. Політичний аналітик, знову ж таки, Андрій Миселюк був нашим гостем. Шановні друзі, це канал «Еко-ТІВІ». Наша передача називається «Від першої особи», тому що люди, які приходять на цю передачу, вони мають свою позицію, свою суб'єктивну, правда, але свою сталу, окреслену, я б сказав би, да? Кристалізовану, я б сказав би, точку зору, і вони мають право на висловлення своєї суб'єктивної точки зору. Мене звати Сергій Дойко, «Еко-ТІВІ», програма «Від першої особи». Ми продовжимо.